Ханука – символ перемоги світла над темрявою, очищення храму, поновлення служби. У 2021 році відзначати почали 28 листопада та мають закінчити 6 грудня. Символізм полягає у тому, що хотіли євреям у давнину нав'язати іншу культуру і осквернили храм. Мало бути олії на 8 днів, але був кувшинчик на один день. Але його вистачило на 8 днів. Таке диво. Ханукія встановлена на соборній електрична. Щодня протягом свята на ній запалюють чергову свічку. Дмитро Струнін розповідає, коли 30 листопада приблизно о 15 годині представники єврейської громади приїхали до конструкції, аби запалити символічний вогонь, побачили перерізану світлодіодну гірлянду. Не світилися лампи, потім побачили, що світлодіодні гірлянди порізані, на конструкції є слід від чогось гострого та обірвана вилка, яка живить всю конструкцію. Представники громади відремонтували вилку та живлення, а от гірлянду, говорить Дмитро Струнін, відновити вже не вийде. Головний рабин Миколаєва та Миколаївської області Шолом Готліб говорить, конструкцію встановлюють багато років. Ситуація, коли її псують, виникла вперше. Уже багато років ми зажигаємо. Вже багато років ми запалюємо в центрі міста ці ханукальні свічки. І все, хвала Богові, відбувається спокійно, затишно та приємно. У нас є підтримка і державна в тому числі, щоб провести це свято спокійно. Але той факт, що це відбулось у нас та паралельно в інших містах, це може говорити про те, що хтось намагається не дати спокійно пройти цьому святу. Шолом Готліб говорить, за час святкування Хануки 2021 році Ханукію двічі псували у Києві та один раз у Дніпрі. Місцева єврейська громада написала заяву до поліції. Речниця відомства Інна Парфенова говорить, зараз правоохоронці надають правову оцінку події для подальшого прийняття рішення, до якої відповідальності притягатимуть винних – кримінальної або адміністративної. Поліція приїхала, заява була написана. Також на центральній вулиці камер багато. Думаю, що побачать, хто це зробив, і знайдуть. Олександр Гресь, Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.